20 липня відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань освіти, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я, засобів масової інформації. Порядок денний містив півтора десятка проєктів рішень. Найперше члени комісії рекомендували сесії надати згоду на передачу в оренду майна, що нині перебуває на балансі будинку дитячої та юнацької творчості. Це частина нежитлового приміщення по Мічуріна 5. І частина нежитлового приміщення по вулиці 40-річчя Перемоги, 18. Ними вони не використовуються і планується здати в оренду. Не приміщення є, а інше буде просто включене в перелік, виставлене на платформу «Є-тендер», а далі, якщо буде заявник, буде аукціон. Також рекомендували члени комісії цього дня внести зміни на сесії в статут ДЮСШ «Олімп», згідно з якими керівника спортшколи призначатимуть за контрактом за погодженням міського голови Сміли. Це через те, що є неузгодженість між двома законами. Закон України про освіту, який передбачає призначення керівника закладу освіти за контрактом, або відповідно до нормативних документів, або до установчих документів, до статуту. А закон про позашкілля говорить про те, що ми просто призначаємо без контракту. Тому для того, щоб узгодити недоречності, нам треба в статут внести зміни слова «контракт». Вкотре депутати підняли питання і необхідності затвердження на найближчі 4 роки програми забезпечення лікування пацієнтів, хворих на спинальну м'язову атрофію. Немає зараз цієї програми. Зайшов лист про те, що зараз готується програма обласна прийняття, тому 10% від вартості. Одна ампула коштує, один флакон коштує 251 тисяча гривень, а на курс лікування потрібно 31 флакон. Це на рік, так? На рік, так. 7800 – це весь курс лікування, тому ми закладаємо 10%. Зараз всі громади області отримали листи на погодження цієї програми для того, щоб прийняти обласну програму. Усі присутні депутати підтримали дане рішення одноголосно. Наприкінці засідання комісія проголосувала рішення про виділення коштів смілянам, котрі опинилися в складних життєвих обставинах. Сума допомоги з бюджету становила від 2 до 5 тисяч гривень кожному.